Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні разом з викладачем та ученицею ми говоримо про систему освіти під час карантину. З нами учениця 11 класу Влада Єсько. Влада Ясько, 11-класниця. Цьогоріч закінчує Дніпровську гімназію номер 57. Планує здавати вступні іспити до Києво-Могилянської академії. Буде вивчати культурологію. Хобі – журналістика, подорожі Україною. Влада, я радий вітати тебе у нашій студії. І також хочу представити кандидата політичних наук Руслана Ключника. Руслан Ключник, політолог, освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат наук, доцент кафедри політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 20 наукових праць, захоплення, література та подорожі. Руслане, я вас вітаю також у нашій студії, хоча я в такому режимі онлайн. Влада, але перше питання до тебе. Як тобі взагалі навчатися в режимі онлайн? Прогулюєш уроки? Це дуже цікаве питання, і на нього така якогось дуже двобічна відповідь. Ну, напевно, прикольно, що уроки можна проспати. Але дуже неприкольно те, наскільки сильне зараз на нас навантаження. От. Але загалом навчатись доволі цікаво. Бо ти сидиш вдома в комфортній обстановці, робиш там так чи інакше, як тобі зручніше. І загалом, в принципі, нам подобається, але є нюанси. От я, до речі, стосовно нюансів, ти сказала, що збільшилось навантаження. У так. Чому це проявляється? Виходить так, що коли ти ходиш до школи, ну, тобто в тебе офлайн навчання, ти маєш змогу слухати вчителя, те, що він розповідає, щось десь ти запам'ятовуєш, відповідаєш на наступному уроці, або там знаєш, що відповісти на самостійній роботі. Але зараз в нас є домашнє завдання з усіх предметів, включаючи навіть фізкультуру, бо ми проходимо нормативи, нам потрібно вдома пройти нормативи, і там час, який вийде, потім скинути вчителю як відповіді на Viber. А от я не дуже уявляю, як це на практиці відбувається, да? Тобто ти з гантелями перед комп'ютером сидиш? Ні. Ну, тобто це не потрібно, на щастя, записувати на відео, але нам потрібно пройти нормативи там стрибок, вгору, в довжину, піднімання тулуба, ну щось там таке. І потрібно порахувати, скільки разів ти це робиш за певний час, і скинути ось таку якусь таблицю нашому вчителеві. Отже, я казала про те, що в нас є ДЗ з усіх предметів. От, окрім цього, онлайн-уроки в нас лише з алгебри і геометрії, тобто це один і той самий вчитель, також з англійської мови, і в учнів, які здають географію або біологію на ЗНО, в них ще є онлайн-заняття суто з тими, хто здає, от з вчителями їх профільних предметів. Окрім цього, в нас є онлайн-тестування, онлайн-контрольні, онлайн-співбесіда. От, вона була з вчителькою історії, і ми відповідали на питання, тому що весь клас списав, і учні, які вчаться на 4, теж списали, і через це нам усім довелось проходити онлайн-тестування з відео, тобто відповідати їй на питання в зумі, значить, з відео. От. І було, є цікавий момент, в нас є такі штуки, вони, наприклад, коли задають комусь питання і немає відповіді, частіше кажуть питання до класу. А ми живемо от в той самий момент, коли так, вчитель каже питання до конференції. От, і це доволі цікаво, але є нюанси, тому що навантаження величезне, дедлайнів дуже багато, обсяг теж дуже великий, а часу дуже мало. Ми не встигаємо готуватись до ЗНО взагалі. Да, от, до речі, про ЗНО наступне питання, про зовнішнє незалежне оцінювання. Як до вас, до нього вас готують безпосередньо? Ти збираєшся до Києво-Могилянки. От як відбувається комунікація з твоїми викладачами, з твоїми вчителями? Я здаю на культурологію 3 предмети – історію, українську і англійську.
з англійської в нас онлайн-навчання, ми робимо тести з ЗНО, вони в нас проходять як річні контрольні, тобто ось всі ці модулі від reading до speaking, ми здаємо їй, наприклад, як річні контрольні роботи, а до цього під час онлайн-навчання, тобто під час онлайн-уроків, ми в тестовому форматі проходимо ось ці всі моменти. От. Стосовно, наприклад, історії, ну, тобто я готуюсь лише сама, тому що в нас немає, наприклад, відеоуроків з історії. От, в мене є два репетитори. От, навчання з кожним приблизно десь по 2,5-3 години, тому що часу дуже мало, от, а мені пройти потрібно ще доволі багато. Угу. Руслане, питання до вас. От з точки зору викладачів, які плюси та мінуси онлайн-навчання? Про зміни в онлайн-навчанні можна говорити вічно, тому що ніхто до цього не був готовий, тим паче ніхто не був готовий, що це триватиме 3 місяці, вже третій місяць. Ну, серед плюсів можна сказати, що, по-перше, поліпшення комп'ютерної грамотності всіх без винятку. Хтось хотів використовувати комп'ютер, хтось ні у своєму навчальному процесі науковому, а тепер вимушені всі. Хочемо того чи не хочемо. І студенти, і учні, і викладачі, і вчителі. Також потрібно сказати, що певний комфорт з'являється. Людина, чи то студент, чи то школяр, чи то викладач може працювати, не витрачаючи часу на дорогу. Комусь годину добиратися, комусь півтори, а так ти сидиш і можеш, заощаджуєш час на дорогу. Також потрібно сказати, що плюсом є те, що ці лекції, а ми їх записуємо у форматі Zoom, як правило, нам рекомендовано формат Zoom, я так розумію, що більшості вузів України також, їх є технічна можливість записувати, і це практично завжди вдається. Ці лекції записуються, і потім можна на Google Classroom або в інший сервіс цю лекцію, це заняття, вивантажити, і студенти, навіть які не змогли приєднатися в момент, коли була проведена лекція, вони можуть її переглянути ще раз в динаміці. В офлайн, в аудиторних заняттях такої можливості немає. Чи ти пропустив заняття, максимум, на що ти можеш розраховувати, це PowerPoint-презентація в тому ж Google класі. А тут така можливість є. Що стосується мінусів? По-перше, немає отого почуття присутності. Є таке оманливе відчуття комфорту, що ти нібито знаходишся вдома, хоча ти знаходишся, звичайно, в аудиторії. І студент може, звичайно, розслабитися. Студент може, знаєте, всі ми люди, може не настільки серйозно, можливо, поставитися до навчального процесу. Крім того, постає питання... Руслане, я вас переб'ю, а як вдається відслідковувати, що, скажімо, студент приходить на такі онлайн-заняття? Як це безпосередньо, тобто ви ведете журнал, як відчитуєтесь перед своїм керівництвом? По-перше, у нас є журнал, і паперовий журнал, і електронний. Паперовий журнал, ось він в мене на столі знаходиться, наприклад, ось журнал, і тут видно, що ми ведемо облік для себе в паперовому вигляді. Також потім ми це переносимо в електронний журнал, в журнал АСУ. А яким чином з'ясувати, хто був, хто не був? Ми ж говоримо, як правило, не в порожнечу, ми говоримо в Zoom-сесії. І до нас під'єдналося, наприклад, в групі там 26 студентів, 24 з них приєдналися. І ми бачимо їх по іменам. Там ім'я і прізвище, як правило. Якщо хтось приєднався під якимось нікнеймом, ми його ввічливо просимо все-таки перезайти під своїм ім'ям і прізвищем, тому що це навчальний процес, і тут має бути все серйозно. Людина повинна називатися своїм прізвищем. Тобто це така собі електронна перекличка. І якщо, наприклад, у людини щось з мікрофоном, щось, якісь проблеми, це ж онлайн, це ми розуміємо, що технічні можуть бути проблеми, зараз весь світ сидить в інтернеті, тому технічні проблеми є. Людина може написати в чат, людина може свою відповідь, якщо є опитування, наприклад, так люди, наприклад, відповідають в аудиторію шляхом просто обговорення, а так, щоб з'ясувати, хто відповідає, хто надіслав там правильну відповідь, він може надіслати цю відповідь в чат. Але тут постає дуже серйозна проблема, іноді проблема академічної доброчесності. Тому що ми знаємо такий феномен, як списування. І тут, звичайно, коли не аудиторія, а коли власне помешкання, тут є можливість використовувати якісь
ресурси, і викладач цього буцімто не бачить. Руслане, я хочу до нашої молодої співрозмовниці переключитись. От все-таки, якщо докладніше, влада, тобі вдається прогулювати? Неможливо прогуляти. Тут ось це працює саме по тому принципу, ти або прийшов, або не прийшов, і з цього ти або маєш одиницю якийсь, або пропускаєш контрольну роботу, яку тобі або доведеться здавати, або яка буде якимось там нулем умовним в твоїй тематичній. Ну, тобто від того, що ти прогулюєш онлайн-урок чи онлайн-контрольну, тобі не легше. Тобі стає тільки гірше. В цьому, до речі, напевно, і один з мінусів. Тобто, якщо, ну, умовно кажучи, ми спростимо до моделі, ти ходиш в школу, майже нічого не робиш, але при цьому маєш нормальні оцінки, тут в тебе так не вийде. Бо якщо ти чогось не робиш, не приходиш на контрольну чи не виконуєш ДЗ, маєш одиницю, а це завалений атестат. Тому тут якось сказати про те, що нам легше, не можна, бо нам навпаки доводиться робити набагато більше, ніж ми би робили, якщо ходили до школи. Бо 11 клас – це історія завжди про три профільні. А на всю решту ти якось так дуже плавненько не дивишся, не бачиш або не робиш. А тут так не виходить, бо якщо ти чогось не робиш, маєш одиницю з цього предмету і все. Угу. Тому альтернатив майже немає. Руслане, як університети готуються до закінчення навчального року? Університети готуються в штатному режимі. У нас розклад не змінився взагалі. Тобто, якщо у нас, от я дивлюсь навіть свій розклад зараз, так, у мене останні пари, взагалі останні пари, повинні пройти, семінарські заняття останні повинні пройти 26 травня. А останні лекції там повинні пройти десь в районі 18 травня. То це означає, що от вони будуть проведені, потім, значить, семінарські заняття, на яких закріплюють, повторюють студенти матеріал. І 1 червня, вже на початку червня, у кого як, там залежить від навчального року, від курсу, бакалавріат, магістратура, але вже в червні буде сесія. Ми виставляємо заліки за допомогою електронних відомостей, тобто ми, як і в старі добрі часи, беремо відомість в деканаті, нам її висилають. Ми бачимо за своїм електронним журналом, хто допущений, хто не допущений, у кого який бал, повідомляємо студентів, у яких є певні проблеми, академічні заборгованості. Якщо, коли проходить час за розкладом останнє заняття, залік, виставляється оцінка за 100-бальною шкалою, там 95, 83 і так далі. І надсилається ця відомість у деканат. Оскільки вона надсилається з моєї пошти робочої, то звичайно, що це, ну, майже як не майже як це є мій підпис, власне, що не хтось її надіслав, а я. Також студенти презентують свої роботи також в онлайн-режимі. Стосовно академічної доброчесності, хотів сказати, що ми з ними провели роботу, що, ну, по-перше, моральна відповідальність за списування, з іншого боку, вони розуміють, що роботи потрібно, якщо це семестрові роботи, так звані мідтерми і семінарські роботи, їх потрібно захищати, відповідати на питання, це все робиться в режимі реального часу. Ну і, звичайно, перевірка робіт на плагіат, на запозичення робиться за допомогою електронних пристроїв, тому, звичайно, і самому студенту буде дорожче, якщо він подасть роботу, яка буде містити некоректні запозичення. Стосовно завершення навчального року, 30 червня, як і потрібно було за графіком навчального процесу, 30 червня завершиться навчальний рік, пройдуть останні екзамени, пройде підсумкова атестація, і студенти зможуть піти вже з початку липня на канікули. Угу. А от про захист дипломів більш докладно можете розказати, як це буде проводитись? Про захист дипломів, звичайно, це рішення приймає про захист дипломів, звичайно, керівництво університету, чи нарада кожного університету. І ближче до, власне, захисту дипломних робіт, зараз будуть захищатися бакалаврські дипломи всередині і наприкінці червня. Звичайно, що якщо все буде так, як і планується зараз нашими міністерствами, Міністерством охорони здоров'я, Міністерством освіти і науки України, то, звичайно, ми будемо проводити також в онлайн-режимі, але це не виключає того, що дипломи всі будуть перевірені на текстові запозичення, вони в будь-якому випадку перевіряються. І, звичайно, комісія засідатиме, також буде можливість кожному дипломнику поставити ті питання, які комісія буде вважати за потрібне. Нам зараз головне, щоб все-таки студенти ретельно поставилися, навіть на карантині, поставилися ретельно до апробації своїх наукових результатів і до того, щоб представити ці дипломи у найбільш такому якісному вигляді.
А от ви згадали про систему Zoom. Ну, ми взагалі говоримо, да, основна наша тема – це онлайн-навчання. Розкажіть про особливості її роботи, чи всі викладачі призвичайлись до неї? Всі викладачі призвичайлися, тому що, наприклад, у нас в університеті Альфреда Нобеля і раніше був досвід використання онлайн-технологій. У нас проводяться конференції регулярно, де є гості, наприклад, з Польщі, гості з Великої Британії, з інших країн світу. Не завжди вони приїжджають. Вони також через Zoom, через Skype, через інші засоби зв'язку з нами спілкуються. У нас є програма університету Уельсу. І студенти, які навчаються за британською програмою, вони також спілкуються, і викладачі, коли проходить так званий academic board, examination board, то також ми узгоджуємо оцінки і обговорюємо результати навчання студентів часто через онлайн. Тобто ми до цього звикли. Також уже декілька років поспіль студенти можуть отримати основну інформацію з курсу через Google Classroom. Сервіс, який дозволяє не лише проходити онлайн-тести, а й подивитися якісь там презентації. І викладач зі студентами спілкується через Google Classroom, тобто коментує їх певні пости. Студенти задають там питання, ми коментуємо. Тобто це вже апробовано було кілька років. Ну і, звичайно, якщо у когось з викладачів або зі студентів виникають проблеми, тому що це техніка, проблеми можуть бути, то, звичайно, наші фахівці з комп'ютерних мереж, вони завжди нам допомагають, і у випадку якихось несправностей, незрозумілостей ці проблеми вчасно вирішують. Влада, ти збираєшся вступати на факультет культурології, це чи факультет, так, до Києво-Могилянської академії. От за що більше хвилюєшся? За результати здачі екзаменів, тестів? Наскільки я знаю, Києво-Могилянці вперше з'явилася тестова система взагалі в Україні. Чи за процедуру? Як це буде відбуватись безпосередньо? Ні, напевно, я, звісно, хвилююсь за результати, тому що саме від них залежить вступ. За саму процедуру я не хвилююся, я розумію, що це процес, він є невідворотнім, і якось інакше все одно не вийде. От, тому я не хвилююсь за саму здачу. В нас вже ж було пробне, я ходила на пробне ще в 10 класі, спеціально сходила подивитися, як воно взагалі більш-менш влаштовано. От, тому я не хвилююсь за ось цей сам процес, а от за результати – так, безумовно. А чому, до речі, культурологія така досить незвична спеціальність? Ну, я так скажу нашим глядачам, що ми, в принципі, на один місяць знайомі, да? І от мені цікаво це. Чому культурологія? Ну, напевно, тому що я для себе обрала концепт фундаментального такого софт. Якщо ми говоримо про софт і hard skills, так, то я обрала такий якесь фундаментальну освіту, яка от буде виступати у тою ниточку, на яку ти не знаєш свої інші там хард-навички і якісь там, я не знаю, можливо, курси чи щось інше. Ну, тому що якщо ми говоримо про вступати на факультет журналістики, я не бачу в цьому сенсу, бо є дуже кльова фраза дуже розумної людини про те, що журналістика – це ремесло. Умовно кажучи, якщо спростити, то це історія про, ну, наприклад, я не знаю, там, як робити взуття. Це якийсь набір якихось конкретних навичок, який ти накладаєш на свою там ерудицію, вміння писати, говорити і формулювати думки. Цьому не потрібно вчитись 4 роки. Ну, як ви вже сказали, то ми знайомі, я вже працювала, я ж не закінчила при цьому. От, тому я і зараз намагаюся працювати журналістом, ключове слово «намагаюсь». Тому я вважаю, що… класно це виходить, я все пам'ятаю. Дякую. Тому я справді вважаю, що це ремесло, йому потрібно вчитись, вчитись все життя, напевно, і це не тільки цьому, насправді. І от я вважаю, що не потрібно витрачати на це 4 роки, а культурологія… Я обираю між культурологією і політологією, але політологія – це все одно трохи так більш вузько направлене. От, а культурологія – це синтез історії, культури, тобто ось всього цього, що робить людину людиною. В мене подруга вчиться на культурології, вони дуже багато читають, вони аналізують. Система Києво-Могилянки мені взагалі дуже подобається, тому я от за фундамент, напевно. Так, а от як тобі, до речі, простіше засвоювати знання у режимі онлайн чи офлайн? Чи це не має значення, головне, хто і як викладає? Ну, от, напевно, скоріше, другий варіант. Я не можу сказати, що в мене є там проблеми із засвоюванням знань взагалі. Ну, тому що мені, в принципі, легко вчитися, мені подобається, ну, якщо мені цікаво, звісно, якщо я бачу в цьому сенс.
Тому, напевно, тут справа лише в тому, як викладають, як пояснюють, як відбувається контроль, знання, якісь роботи, які ти робиш. Ну, тобто, якщо ми говоримо про якість, то завжди цікаво і завжди заходить. Угу. Хочу задати питання до обох, мабуть, почнемо з Руслана. От з вашої точки зору, більш ефективною є система самоосвіти чи освіти саме шкільної, університетської? Ну, тим більше, що зараз такі от незвичайні умови у нас склались. Ну, якщо говорити що розуміти під самоосвітою? Самоосвіта – це коли людина бере сама навчальний матеріал і сама його опрацьовує. Чесно кажучи, тут можна згадати випадки в історії. Були люди, які самоучки були, автодидакти, які самі могли якусь, там, Генріх Шліман сам вивчив, здається, 50 мов іноземних. Але якщо ми говоримо про звичайну людину, пересічну людину, до якої, до категорії яких належить 99, мабуть, відсотків українців і представників інших держав, то, звичайно, все-таки система освіти у школі, у вузі, вона більш ефективна з точки зору, що люди, які працюють у вузі, які працюють у школі, вони знають, як вчити. Можна дати сьогодні будь-яка школярка, студент, може взяти в інтернеті підручник з будь-якої дисципліни взагалі, це є у вільному доступі. Але як до нього приступитися, як контролювати свої знання, як ці знання коригувати з реальним життям, це дуже складно, тому що життя швидко змінюється, і науковці, які працюють у вузах, вони слідкують за змінами. Наприклад, ситуація з COVID-19 вже відома всім, через яку ми, власне, в такому форматі спілкуємося. Ця проблема вже нами включена, ну, деякими викладачами включена до робочих програм дисциплін. Наприклад, ми зі студентами розглядали в курсі європейської інтеграції, як ця проблема позначилася на економіці зарубіжних держав, там чи Великої Британії, там Польщі і так далі. Що потрібно сказати, що вуз він створює освітньо-професійну програму, от, наприклад, взяти культурологію, так? Це ж не просто взяти там підручник з культурології і штудіювати. Є певні результати навчання, певні компетентності, яких студент, здобувач вищої освіти, за 4 роки повинен досягти. І от досягнення цих результатів навчання, набуття цих компетентностей – це і є справа науково-педагогічних працівників, які викладають і які знають, що за чим викладати і як контролювати знання, перетворювати їх у уміння, навички і, головне, робити людину конкурентоздатною. Влада, твоя думка з цього приводу? Стосовно ефективності, ну, по-перше, що хотілося б, напевно, з цього приводу сказати, що стосовно ефективності з будь-якої сторони, навіть якщо це самоосвіта, про що б ми тут не говорили, так, тобто, чи контекст того, що ти здобуваєш шкільні або університетські знання сам, чи самоосвіти в контексті розвитку особистості, як на мене, ефективність залежить від твого бажання. Будь-яке навчання не буде ефективним, якщо в людини немає до цього інтересу. Ну, тобто, якщо це робиться умовно з-під палки. Ну, наприклад, так? Чи робиться не для себе, а для когось. Тоді будь-яке навчання не буде ефективним, бо, напевно, як на мене, засвоювання матеріалу взагалі не буде відбуватися. Ну, тобто, чи це буде викладач, чи це будеш ти сам. Якщо, наприклад, особисто про мене, я дуже підтримую концепт репетиторів, тому що, по-перше, це економія твого власного часу. Тобто, якщо сам, ти довго шукаєш матеріали, потім їх намагаєшся аналізувати, систематизувати якось. Репетитор знає, що тобі потрібно дати вже, тобто в нього вже є певна систематизація, він таким чином поліпшує тобі і полегшує життя тим, що тобі дають ту інформацію, яка тобі потрібна, і доносять її доступно. Тобто, в нас же є зараз можливість обирати дуже багато репетиторів, дуже багато онлайн-курсів, є різні лекції від різних вузів, в тому числі там завдяки карантину, навіть стенфордські, так, якісь чи будь-які інші. І як би там не було, але от я згодна з тим, що є люди, які знають, як вчити, і це в першу чергу економія твого власного часу. Так, от наприкінці нашої розмови, Руслане, хотів задати питання до вас безпосередньо як до політолога, як до кандидата наук, що не стосується безпосередньої теми нашої розмови. З вашої точки зору, як може ця вся система і взагалі карантин відобразитись на рейтингах діючої влади? Це буде з плюсом чи з мінусом? Я думаю, що, скоріш за все, з мінусом. Тому що саме на політичну еліту, а не на вірус, буде спрямовано соціальне невдоволення.
говорити про те, що влада діє правильно чи неправильно, це без сенсу, тому що ніхто не знає, як потрібно діяти в такій ситуації. Але враховуючи випадки, наприклад, із закриттям певних магазинів і при цьому працюють інші магазини, ми навіть не називаємо. Ну, ринки і великі торгівельні мережі, так. Так, деякі великі торгівельні мережі, які продають те ж саме, що і маленькі магазини, торгівельні мережі працюють, маленькі магазини закрили. Всі ресторани закрили в Україні, а от деякі, особливо рівні, особливо правильні, вони працюють. І це, звичайно, викликає невдоволення, що всі равні, але некоторі равні другі. І відповідно той факт, що деяким можна, в лапках, не дотримуватися карантину, і навіть на етапі послаблення, комусь послаблюють більше, комусь менше. Люди, звичайно, які тримають власний бізнес, вони на це ображаються, і їх обурення можна зрозуміти. Відповідно, звичайно, що дуже часто, навіть у Фейсбуці, у інших мережах, чутно такі думки, що соціальна справедливості все-таки не добилися. Все-таки було певне розшарування на тих, кому можна і тих, кому не можна. І я думаю, що результати виборів до органів місцевого самоврядування восени 2020 року, які скоріш за все, все-таки відбудуться в строк, вони покажуть, що певна делегітимація, певне розшарування у наших виборців відбувається. Да, Влада, і до тебе питання, як до громадянки, твоє ставлення до запровадження карантину, якщо можна коротко. Я спробую коротко. Я дуже згодна з тим, про що зараз було проговорено. Так, пан Руслан, як на мене, це дуже влучно, тому що я сама вважаю, от якщо як громадянка, так, карантин, так, глобально дуже ок, дуже потрібно, але якщо це чесно, бо коли ви запроваджуєте правила і робите суто для себе винятки, це ось, як на мене, дійсно викличе ось ту якусь хвилю обурень, яка от буде поцілена саме туди, звідки ці виключення йдуть. От. Тому якби це все було зроблено, як це має бути, тобто, щоб допомогти і громадянам, і малому, і середньому бізнесу це все пережити і вийти з кризи по-людськи, ну, умовно кажучи, це була б одна історія. А в нас це трохи по-іншому. Там є дуже прикольна така шуточка про те, що український сценарій карантину – це… Китайський сценарій карантину, проведений як шведський, ну, тому що шведи нічого не роблять. Ну, так, відомо, от, а різницю якби ми то собі заберемо і в карманчик покладемо. Ну, тому, якби це було зроблено чесно, якби вони самі дотримувались того, про що говорять і що всюди пишуть, ну, було б, напевно, взагалі дуже круто. От. Так, що ж, панове, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Русланом Ключником та Владою Ясько. На все добре.